Народний фронт заявляє, що попри скаження атаки, ми будемо зміцнювати нашу країну у війні з зовнішнім ворогом і битимося з російською агентурою всередині країни, у тому числі і в цій сесійній залі. Лінія фронту пролягає тут. Групи Григоришина, групи Льовочкіна-Фіртоша, групи колишнього міністра Захарченка, недобитки з особистого оточення Януковича, особисті друзі Путіна, які підписували з ним кабальний газовий контракт. Всі перед вами. Листування російської пропагандистки Столярової викрило жахливу картину великої маси російських консерв та полуфабрикатів у Верховній Раді. Депутати нашої фракції звернулись до СБУ з вимогою розслідувати діяльність депутатів, заведених у Верховну Раду ФСБшними кураторами. У четвер ми хочемо бачити від СБУ конкретний результат боротьби з російськими агентами. Ми вимагаємо видворення за межі України російського легковода з Інтера Шувалова. Окрім того, Народний фронт вимагає інвентаризувати майно російських олігархів на території України. Ми наполягаємо на ухваленні постанови Верховної Ради для розширення санкційного списку щодо конкретних компаній та громадян Росії. Народний фронт також вимагає публічного засідання Національної ради з телебачення і радіомовлення з аналізом всього мовного контенту, який демонструється на телеканалах і в засобах масової інформації. Ми повинні зупинити інформаційну війну, яка ведеться проти нас.